Дорогі одесити, щиро вітаю вас із новим 2024 роком. Цей час традиційно підбивають підсумки. Перше і головне – ми вистояли. Наш шлях до перемоги був і залишається важким. Але цей шлях вільних людей, героїв на полі бою та трудівників в тилу. Сміливих, чуйних та сильних українців, для яких немає нічого неможливого. До речі, в цьому вся сутність АДЄС. Для нас дійсно немає нічого неможливого. Надавати потужну підтримку армії, приймати десятки тисяч переселенців, відновлювати зруйновані росіянами будинки і при цьому ремонтувати школи, садки і медичні заклади, поліпшувати якість послуг – так, все це про нас. За кожною перемогою, великою чи маленькою, стоять люди. Я дякую всім, хто цього року зробив свій внесок, аби Одеса не тільки жила, а й рухалась вперед. Дякую героям, які боронять нашу землю. Тим, хто розбирає завали. Тим, хто рятує, лікує, вчить, дає тепло, світло та воду. Тим, хто відновлює та відбудовує, збирає допомогу. Всім, хто на своєму місці кожного дня просто виконує свою роботу. Дякую нашим друзям з усіх куточків планети, які допомагають та підтримують нас усім, чим можливо. Арігато газаймасу. Слава Україні! Схиляємо голову перед пам'яттю тих, хто нас вже ніколи не почує. Вічна слава героям, які поклали життя за Україну. Нехай наступний рік принесе нам мир. А ми відбудуємо нашу країну та зробимо все, аби вона процвітала та ставала ще й могутнішою. Нехай новорічні та різдвяні свята наповнять нас вірою і теплом. Здоров'я, сил, любові та благополуччя кожній одеській родині.